Шанс на повноцінне життя. Майже від самого народження трирічний Ерік Пантюхов з Донецька живе в тиші. Спроможність чути хлопчик втратив у 8 місяців після вакцинації. Без слухових апаратів дитина не навчилася говорити. Грошей у мами-одиначки ледь вистачає на їжу. Хто допоміг, розкажуть кореспонденти Сабитій. Іди к вам, іди. Вікторія Пантюхова кличе до себе сина, але трирічний Ерік її не чує. У цілковитій тиші дитя живе з маличку. Слух втратив після щеплення. Після цього я звернула увагу, що він перестав реагувати. Потім ми, звісно, звернулися в центр слуху і нам поставили діагноз нервно-сенсорна двостороння глухота 4-ї степені. Та це було лише перше випробування. Сім'ю покинув батько. Згодом через війну довелося залишити рідний Донецьк. Півроку мама і син жили в Красноармійську. До напівзруйнованого будинку повернулися, коли платити за оренду було вже нічим. В домі, ну, може, квартир 10 всього, хто живе. Ніхто не хоче повертатися, а деяким на першому поверсі, в принципі, і нікуди повертатися. Це мені так, ну, можна сказати, і повезло, і не повезло, то що, ну, хоч які-никакі, але стіни залишилися, а то, що окна, двері – це все таке наживне. Про капітальний ремонт Вікторія поки й не мріє. Наразі головне – здоров'я сина. Придбати дорогий слуховий апарат мати-одиначка не може. Грошей ледь вистачає на їжу. Проте вихід знайшовся. Жінка звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там допомогли. Рінат Леонідович подарував, велике йому спасибо за таку надіжду, можливість. Це перше примірювання слухового апарату. Маленький Ерік боїться, але цікавість до нового бере гору. Давай оденем? Давай, смотри, с лампочкой, глянь, какой лампочкой, да? Смотри, как красиво будет у тебя гореть, да? Хлопчик відразу починає реагувати на перші звуки. А ну не смотри на меня. Там? Да? Хорошо. Слышишь, зайчик, да? Уже что-то слышит, уже хорошо. Он будет адаптироваться, он будет привыкать к звукам, но вопрос больше стоит именно в понимании речи и будет ли он слышать речь. Вікторія певна, її Ерік розвиватиметься, як усі діти. Мама планує заняття з ним на кожен день по кілька годин, щоб син якомога швидше навчився розмовляти. З тими, що подарував нам Рінат Леонідович, у нього є результати. І великі результати, прогрес. Він реагує, він обворачується, він показує пальчиком, яким ушком він услышав. Адресну допомогу штаб Ахметова надає мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. За весь час роботи допомогу на операції та лікування отримали понад 2000 осіб. Серед них майже 1700 – діти. Оксана Корчма, Данило Киреєв, Сабитія, канал «Україна».